Я зараз в Ірпіні. Попри те, що українським силам вдалося звільнити цей населений пункт, тут ще залишається доволі гаряче. Постійно чуємо прильоти артилерії різних калібрів, доволі часті. Та попри все це, знову ж таки, в місті залишаються мирні мешканці. От ми буквально щойно бачили, як тут пронеслась машина, люди продовжують евакуйовуватися. Тут идет просто уничтожение людей, жилых домов, и самое интересное, мне больше всего интересует, почему я по частному сектору, а людей просто разносят. Мины, мины, российские мины, путинские. Володя, только не ори, ну адекватно. Все, я молчу. Не страшно вам? Вот вы залишились. Страшно, ребята, когда мины летают. Мне лично уже не страшно, поверьте. Ну вы уже привыкли. Я до такой степени за месяц привык, что когда бухает, мне, когда тишина, мне это пугает больше, чем когда бухают. Понимаете? До смешного доходит. Если не бухает, у меня ощущение, что что-то не то. Целый месяц я тут сижу, выживаю. Ну, это наша земля и наш дом. Людей жалко. Я уже, майже, напевно, 2 години перебуваю в Ірпіні. Нарешті щухла канонада, можна вийти на вулиці, пройтись, роззирнутися, і, звісно, картина, яку тут бачиш, вона жахає. Місто зруйноване, скрізь дим, спалені будинки. І що найжахливіше, тіла загиблих цивільні. Все краскою написано, капот ззаді, багажник, буквові. А для чого? Ну, можливо, вони собою хотіли мародернішити, собою забирати. Була така інформація, що вони багато все собою вивозять. Побутову техніку, там автомобілі. Військовослужбовці, курсанти, перший курс Збройних сил України. Перших 4 дні тут вони були, вони тримали тут, так би мовити, позицію з добровільчим батальйоном, здається, Айдар. Все, ці 2 бехи вони розбили. 300-х вони зразу евакуювали. А потім 200-х пособирали, що там остатки залишились. І зникли. О, давай ось тут ще буде. Так смертно. Через постійні обстріли загинула значна кількість жителів Ірпіня. Частина тіл залишається лежати на вулицях, тому в населеному пункті зараз ось працюють такі екіпажі, які збирають загиблих. Всередині цієї машини ми нарахували 8 людей. Як говорять хлопці, які цим займаються, щонайменше 2 таких екіпажі зараз їздить по вулицях і працюють вони вже 2-й день. Роботи, кажуть, багато.